З вами Анна Гребенчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Наразі ми поговоримо про те, коли та чи здорожчає проїзд у Дніпрі. Сьогодні в наших гостях Іван Васючков, головний спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Пане Іван, я вас вітаю. Ну що ж, головне питання, як здорожчає вартість проїзду в електротранспорті, в маршрутках Дніпра та коли? Можу запевнити, що найближчі 2-3 тижні підвищення цін на проїзд не відбудеться. Тобто це 100%, тому що поки що ми маємо можливість за рахунок міського бюджету компенсувати значну частину витрат на перевезення містян наших. Тому найближчий час не буде здорожчання. Але все йде до того, що, скоріше за все, вже цього літа здорожчання все ж таки відбудеться. І питання, до якої цифри, воно зараз таки підвішено у повітрі, тому що ніхто не розуміє, скільки буде коштувати дизельне пальне, наприклад, за тиждень, за півтори, за два, тому що зараз ми не бачимо динаміки по зменшенню вартості дизельного пального. При тій ціні, яка є зараз на заправочних станціях, або яка є зараз на оптовому ринку, то вартість тарифу може зрости навіть і до 20 гривень, тому що воно підвищилося початку війни на 2,5 рази. Але це дуже така питома вага у витратах автотранспортних підприємств. Але зараз значну частину міська рада вона компенсує саме дизельним паливом для перевезень. Це близько 6 тисяч літрів на день для всіх автотранспортних підприємств. Тому поки що тариф ми стримуємо. Скажіть, будь ласка, щодо все ж причин здорожчання проїзду, зрозуміло, що це ситуація з пальним, з дизелем проблема. Більша проблема його знайти, або ж більша проблема його закупити за такою дорогою ціною? Ну, якщо казати з приводу знайти чи купити, то купити зараз об'єктивно на оптовому ринку можливо близько 70 гривень за літр. Це та ціна, за яку готові віддавати тонну, 2-3 наливом, скажімо так. Але можна купити на автозаправочних станціях, але це буде коштувати дешевше, ну, в чергах дуже великих. Так. Тобто є дві проблеми. Або ти купуєш та купуєш дуже дорого, або стоїш у чергах. Тому тут кожен вирішує самостійно. Більшість автопідприємств, вони, на жаль, вимушені купувати на оптовому ринку. Це там 65, 70, 73 гривні за літр, в залежності від з мережі автозаправочних станцій. Але деякі стоять у чергах. Як на транспорт Дніпра загалом вплинула криза з пальним? Ну, я маю на увазі, мабуть, також інтервал руху, наприклад. Так, це призвело в першу чергу до збільшення інтервалів руху. Подекуди у нас зриваються останні рейси. Ранкові перші рейси, вони виконуються обов'язково, тому що ми розуміємо, що зранку насамперед їдуть працівники критичної інфраструктури, це працівники лікарень, це наші військові і таке інше. Тому перші рейси – це для нас обов'язкова умова, і обов'язково кожен автобус має в бензобаку щонайменше 10-15 літрів зранку. Тому перші рейси виконуються. Але на останні, на жаль, не завжди водій може посеред дня знайти необхідну кількість пального, і тому вимушені подекуди зривати останній рейс. Але це, на щастя, воно відбувається дуже рідко. Це там один з 100 або один з 200 рейсів. Тому це не системна, скажімо так, проблема. І збільшився інтервал у будні дні посеред дня, тобто не у години пік. Це також є така проблема, тому що водії намагаються економити дизельне пальне. Ми ж знаємо, що автозаправочні станції вони заливають там по 10-20 літрів в залежності від мережі. Цього не вистачає на день роботи. Наприклад, автобуси малої міськості, типу спринтер, йому необхідно близько 30-35 літрів кожного дня. А якщо казати про автобуси великої міськості, то це близько 90 літрів кожен день дизелю потрібно. Якщо ми будемо стояти в чергах по 20 літрів, то це пройде весь день, скажімо так. Щодо інтервалу руху, наскільки наразі в день, не в годину пік, він збільшився? Скільки чекати маршрутку? Ну, в порівнянні з довоєнним часом суттєво збільшився, тобто в 2-3 рази на деяких маршрутах. Якщо казати за останній місяць, то не дуже збільшився. І частіше за все це
несистемні речі. Тобто на одному маршруті може тиждень працювати з нормальними інтервалами, а в якийсь день дизельного пального немає в місті, тому ви змушені збільшувати інтервали. Тому таких системних проблем немає, але треба розуміти, і пасажири мають розуміти, що зараз така ситуація в країні з саме з пальним, що ми не можемо виконувати всі рейси. Якщо казати про електротранспорт, то він не зав'язаний на дизельному пальному, тому всі графіки вони виконуються. Ми намагаємось додавати ще й вечірні графіки, тому що розуміємо, що автобусний транспорт не завжди може 100% забезпечити наш пасажиропотік, тому намагаємось додавати. Зараз у нас багато вимушених переселенців з Донецької, Луганської, Харківської області, і вони прийшли до нас на роботу, це і водії трамваїв, і тролейбусів, і кондуктори, і ремонтний персонал. Тому електротранспорт працює нормально, працює в штатному режимі. І, мабуть, не треба так казати, але в деяких галузях він працює навіть краще, ніж у довоєнні часи. Також хочеться вас запитати щодо того, так ви казали, що деякі останні маршрути зриваються, тож в середньому, коли їде остання маршрутка? В середньому зараз ми дуже залежні від комендантської години. Треба розуміти, що ми намагаємось робити так, щоб останнє відправлення автобусу воно відбувалось за 2-2,5 години до початку комендантської години, тому що водію потрібно доїхати по маршруту, а це в середньому близько 40-60 хвилин. Потім йому потрібно вернутися на АТП для того, щоб поставити автобус на дозаправку або на якісь ремонтні роботи. У нас автобуси зараз в більшості свої ночують на автотранспортних підприємствах. А потім ще треба доїхати якимось чином додому. І останні графіки частіше за все закривають водії, які живуть поруч з АТП, вони можуть на велосипедах або пішки дійти додому, але не завжди так виходить. Тому останні графіки у Дніпрі, вони закінчуються близько 20.30, 21 години. І зараз, поки немає подовження комендантської години, зменшення комендантської години, ми не можемо відтворювати графіки там, о 10 годині або пів на 11, як до нас звертаються люди. Тому що водій, в першу чергу, він не зможе після закінчення рейсу повернутися до автотранспортного підприємства, а потім додому. Навіть, будь ласка, яка ситуація з пасажиропотіком? Чи збільшується він? Адже багато дніпрян вертається додому. Пасажиропотік, він такий зараз дуже динамічна цифра, тому що, наприклад, у квітні він суттєво зростав, на початку травня він почав спадати, а зараз він якось стабілізувався та дорівнює близько 50-52% від довоєнного часу. Тобто дуже скоротився, скажімо так. Менше він скоротився на електротранспорті, там він скоротився на 30-40%, а більше на автобусному транспорті. І містяни зараз побачили, що менше стало автобусів великої міськості, автобусів середньої міськості, і більше стало спринтерів. Це через те, що саме пасажиропотік на автобусному транспорті суттєво скоротився. Зрозуміло. А щодо зміни в маршрутах, які все ж відновлюють свою роботу, ті, що були скасовані, власне, 24 лютого. Треба сказати, що у нас маршрутна мережа, яка була створена ще у 2013 році, вона зараз не відповідає потребам нашого населення, тому ми в будь-якому випадку будемо змушені переглядати цю маршрутну мережу. Частина підприємств, вона закрилась, тому не потрібно людей туди возити. Частина, навпаки, відкривається в деяких частинах міста, тому туди людей треба підвозити. І я думаю, що вже цього літа ми будемо переглядати маршрутну мережу, якісь нові маршрути створювати, якісь старі, які не є доцільними зараз їх закривати, тому мережа буде переглядатися обов'язково. Можливо, є приклади, які маршрути можна буде зачинити, закрити, ну, призупинити? Ну, маршрут, наприклад, сотий. Він відкатався з початку війни близько місяця і показав, що навіть однієї машини там забагато, тому що людей попиту на цей маршрут. Знаєте, куди це маршрут? Це від Західного до Тополя. Тобто деякі маршрути вони показали, що попиту на них немає. Або людина не хоче довго чекати, тому що машин небагато, або людей взагалі майже немає. Там, наприклад, маршрути автобусні А, Б ми плануємо відновити, але зараз тролейбусні маршрути повністю перекривають весь попит пасажирів на цей напрямок. Тому переглядати треба, можливо, змінювати якось напрямки руху по цим маршрутам, тому що пасажиропотік суттєво змінився, тобто люди, саме кореспонденція по транспортних районах,
районах міста дуже змінилось, і треба обов'язково брати це до уваги. Але, знову ж таки, пасажиропотік зараз така цифра дуже динамічна, і вона може коливатися від тижня до тижня на 20-30%, тому саме зараз це робити недоцільно, треба зачекати, поки він стабілізується, поки буде зрозумілий попит населення, і вже після того підходити до зміни маршрутної мережі. В соціальних мережах йде жваве обговорення можливості здорожчання проїзду на маршрутах до Таремського. Там кілька номерів маршруток. Прокоментуйте, будь ласка, це, ну, ми всі розуміємо, чому, однак який буде вихід? Скоротити маршрут, залишити стару ціну, або ж так відновити його повністю? У нас є декілька таких дуже складних, скажімо так, районів, і ми розуміємо, що не дуже, мабуть, правильно, коли якісь райони сплачують більше в вартість проїзду. У нас мережа вона одна, і тарифи мають бути приблизно однаковими. Але і у нас маршрути, яких пасажири платять менше. Наприклад, це маршрут 56-й до Сонячного, це маршрут 85-й по Бориса Кротова, він йде до Царського села. А деякі маршрути там, де немає підсадки, пересадки, яких пасажиропотік він, ну, менше там, на 20-30-40% порівнянні з іншими маршрутами, а протяжність їх більше. І це такий саме район Діївка, Ясне та Таремське. Там ситуація зараз, особливо в години кризи, дуже така складна. Тому ми запропонували саме мешканцям Таромського, Діївки, щоб вони самі вирішили, як вони хочуть. Або маршрут буде скорочений з збереженням всіх інтервалів, але до метрополітену. Або маршрут буде подовжений, але вартість його збільшиться, інтервали, скоріше за все, теж будуть збільшені, тому що суттєво збільшити кількість автобусів на цих маршрутах не вдасться зробити, це я одразу кажу, тобто якась кількість додасться, але не в два рази, скажімо так, а пробіг, тобто довжина маршруту, вона суттєво збільшиться. І, власне, чи відомо більше голосів за яке рішення? Зараз більшість голосів, це близько 60-62% за подовження маршруту та збільшення вартості проїзду. Угу. Ну, це, в принципі, логічно. Скажіть, будь ласка, якщо, знову ж таки, таке загальне питання, чи тримається транспорт Дніпра на, сьогодні вже в нас 100 днів, так, четвертий місяць починається? На щастя, ми не припиняли роботу взагалі не на один день. Тобто ми знаємо, що в більшості міст, навіть тих, які знаходяться набагато далі, ніж Дніпро від лінії фронту, транспорт взагалі зупинявся на тиждень, на два, на три. В Дніпрі транспорт не зупинявся взагалі. Тобто ми розуміємо, тримаємо руку на пульсі, розуміємо, які потреби, що нам необхідно для того, щоб він постійно функціонував та стабільно функціонував. Тому тримаємось, на мій погляд, дуже гарно. І я навіть не знаю, яке місто нам ще не зателефонувало з питанням, як вам це вдається зробити. Тобто ми допомагаємо колегам з інших міст, це і Львів, і Вінниця, і інші міста, які до нас за порадами звертаються, що треба робити. Тому що дуже ситуація складна у всіх містах. Тобто Дніпро, він не єдиний, який відчуває суттєву, наприклад, паливну кризу або зростання цін на запчастини, на паливо, на ГСМ, на більшість послуг, які необхідні для автобусних, наприклад, перевезень. Тобто всі міста України це відчувають, і багато з них вимушені суттєво скорочувати в 4, в 5, 6 разів кількість транспорту. Тобто Дніпро тримається одним, на мій погляд, з найкращих взагалі по країні. І за це велика дяка нашим водіям, які виконують евакуаційні функції, їздять у такі найбільш гарячі точки, вивозять звідти людей. Частіше за все вони це роблять на волонтерських засадах, тобто навіть не як представники, не як водії автотранспортних підприємств, а просто звертаються і просять, якщо буде така можливість, відправляйте, я хочу допомагати нашій країні. І подяка велика автотранспортним підприємствам, які надають транспорт і для наших медичних потреб, тобто поранених возимо, і для евакуаційних потреб, навіть розуміючи, що частина з автобусів, вона може просто не повернутися до них. Пане Іван, а що з великими автобусами? Маршрути такі, які популярні. Знаєте, як то кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло. Тобто зараз збільшення цін на дизельне пальне, воно примушує автотранспортні підприємства повертати автобуси великої міськості, які працюють на газу. Тобто газ зараз, він
більш доступний, скажімо так, тому набагато вигідніше деяким підприємствам ставити, наприклад, один автобус великої міськості, але газовий, замість одного автобуса середньої міськості, але дизельного. Це ми навіть бачимо, наприклад, по маршрутах 136, 88, тобто у нас станом на сьогодні працює більше 40 автобусів великої міськості по місту, хоча ми маємо в резерві ще понад 300 одиниць, але більшість з них вони дизельні, і ми розуміємо, що в часи, коли немає змоги заправити дизельним пальним, ми не зможемо забезпечити нормальне, стабільне функціонування автобусів великої міськості. Але я впевнений, що тільки ситуація стане кращою, то автобуси повернуться на маршрут. Зрозуміло, насправді дуже шкода, адже Дніпро кілька років намагалося, так вело переговори з іноземними колегами, так би мовити, щоб у нас були ці великі автобуси. Але, на жаль, Російська Федерація внесла свої зміни і тепер маємо поки що пристосуватися до такої ситуації. Але я думаю, що кожен з мною погодиться. Зорочення проїзду, здорожчання продуктів, це все ми витримаємо, аби не було ворога на нашій землі. Наостанок ще хочеться запитати вас, власне, про роботу метро. Метро в нас наразі стало таким собі концертним хабом, адже там безпечно проводити такі невеличкі концерти, і буквально майже кожні вихідні там влаштовуються такі благодійні заходи. Так, намагаємось зробити так, щоб, якщо ми розуміємо, що скупчення людей, воно буде, тобто люди втомлюються від війни, їм потрібні якісь розваги, і намагаємось зробити ці розваги найбільш безпечними, тому метрополітен, як найбільш безпечне у нашому місті місце, воно найбільше підходить для саме таких концертних програм та інших розважальних заходів, бо людям треба якось знімати, скажімо так, стрес. І краще хай це буде на концерті в безалкогольному вигляді, ніж в якимось іншим чином. Наразі метро не безкоштовне. Так, не безкоштовне, але під час повітряної тривоги кожен містянин може скористатися ним безкоштовно, як укриттям від повітряної тривоги. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні був Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Говорили, власне, про те, коли та як у Дніпрі може здорожчати проїзд. Також хочу вам нагадати, що телеканал відкритий до ваших пропозицій, до ваших тем, до ваших питань. Ви точно знаєте героїв та людей, волонтерські організації, які варті уваги, про яких треба розповідати. І ми, власне, в нашому прес-центрі залюбки з ними поспілкуємося. Наразі на екрані ви так скоро побачите наші соціальні мережі, номер телефону прес-центру. Пишіть нам, дзвоніть, пропонуйте. Ми обов'язково будемо враховувати так ваші пропозиції або ж ваші навпаки зауваження. Власне, ми відкриті до вас. Телеканал відкритий. Анна Гребенчук, дякую, що були з нами.